місці світлі, в місці спокою, в місці квіточному, де нема ні журби, ні болів, ні зітхань, всякі гріх, що вчинили вони словом чи думкою, як милосердний, людини любний, бо прости, бо нема людини, що жила б і не зрішила. Ти один без гріха і прав, це правда, вічно слово ти істина. Бо ти єси воскресіння життя і спокій спочилих рабів твоїх, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з предвічним твоїм Отцем, з пресвятим і благим і животворчим твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Мудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава тобі, Христе Боже, Пані, наша слава тобі. Господи, помилуй, Христо, Пресвященніший, Владико, Бог.